Гарного дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сьогодні дивовижний день, святвечір. І саме у нашій програмі ми будемо говорити про те, які ж дива можуть бути сьогодні. І тому до нашої студії ми запросили Галину Шевцову, художницю, арт-кураторку, колекціонерку, засновницю художньої школи. Справді, у її доробку безліч робіт, усі вони наповнені ідеєю, і фарби змішуються з такою дуже класною інтенсивністю. І завжди, коли бачу, як це відбувається, то саме дійство у мене викликає захоплення. І сьогодні ми ближче познайомимося з Галиною, тому що Галина принесла не лише свої роботи, а ще і намальовки. А як то кажуть, у намальовках можна побачити усе. І увесь зміст художника, все, що в нього там є, те, що стосується його творчості. Тому ми сьогодні саме про це будемо говорити. Про дива, які трапляються у цей вечір. Галочка, дуже рада бачити вас сьогодні. Дякую вам і вітаю всіх телеглядачів, які у такий святковий день і ще передсвятковий, перед вечором зібралися до нас у компанію. Це супер. Просто я от дивлюсь такі картини. Ну, вони, мабуть, пов'язані якимось чином зі святвечором, і про них можна буде трошки розповісти. Що це за робота? Ой, ви знаєте, сьогодні якраз видався такий день, коли я можу принести цю роботу якраз, яку ми тут експонуємо, тому що вона завжди на зимових виставках експонується, а сьогодні вона з нами. Це робота, яка присвячена моїй подрузі та відносинам, таким теж чарівним відносинам, які трапляються із нами якраз у такі святкові чарівні дні, як новорічні свята. Це побачення, це щось, що відбувається між людьми, те, що не відбувається з нами в інші дні, в буденні дні. От і всі чекають на якесь диво, так? Хочеться чогось такого особливого, того, чого не було раніше з вами. От якесь, знаєте, всередині таке відчуття того свята, воно, мабуть, найцінніше. Бо то вже потім, коли воно вже сталося, коли це вже це свято, звісно, але тут особливе таке от є переживання, яке пов'язане з тим очікуванням. І дуже багато вже нас, дорослих, не тільки дітей, саме присвячують цьому очікуванню періоду ще з грудня місяця, який передує святам новорічним. І вже в цей час ми думаємо про дітей, про своїх учнів, про сім'ю, як ми підготуємо це свято. І в цей час з нами, дорослими, вже починають відбуватися чарівні такі дива, я би сказала. І ми можемо зустріти не просто Діда Мороза, Святого Миколая чи Святого Андрія і Катерину, тих, кого ми зустрічаємо на вулицях нашого міста, а можемо зустріти якусь дивовижну людину для нас. Це буде незвичайна зустріч і, можливо, навіть кохання. Так, тобто це робота, я так розумію, що пов'язана з коханням. Це робота чином пов'язана з коханням, хоча це у нас і новорічні свята, але я принесла таку трошки роботу, яка натякає трошки на іншу тему, яка теж пов'язана з чаклунством, із чимось таким чарівним, казковим. І це саме кохання, яке стосується вже дорослих людей. І коли мені телефонують і щось розповідають таке дивовижне, то в мене, якщо є пензлик у руці, я це замальовую. Це полотно якраз лежало біля мене, і телефон був біля лівого вуха, в правій руці пензлик. І я намалювала цю роботу, не керуючи собою, це підсвідомо. Супер. Тобто така підсвідома робота, розмова з подругою. Розмова з подругою. Собі. Цього ще нікому я не розповідала, ні на одній виставці цю легенду не чули про цю роботу. Це ніби чаклунка, а насамперед це чаклунство, яке існує між нами, коли щось відбувається. Супер просто. А як відбувалось ось це свято у вас в дитинстві? Чи пам'ятаєте ви, яким воно було для вас і, можливо, щось особливе з вами траплялося? В дитинстві ми завжди святкували цей вечір у кругу сім'ї, збиралися, і те, що я запам'ятала, те, що завжди в моєму серці і в підсвідомості, що потрібно накрити стіл з 12 стравами. І ті люди, які приходять до тебе під час цього вечора, ти їх приймаєш, запускаєш додому і зачиняєш за ними двері. Після святвечора нікого не можна впускати. Це я чітко запам'ятала, і це те, що передається в нас із покоління в покоління.
Так, а що ще такого було цікавого, особливого? Ще такого особливого, я навіть принесла сьогодні такий захисний момент. От Юлі передаю з боку Юлі, щоб вона поклала на стіл. Дякую. Це розташовується по куткам столу. У нас тут, до речі, такий стіл не традиційно, не квадратний, не прямокутний. Але ми будемо уявляти з вами, що у нас тут є якісь кути. І по кутам розташовуємо під скатеркою. Просто в нас зараз не така атмосфера. Але ми покажемо, розташовується почесна чиня, яка є захистом для цієї сім'ї, для цієї родини на весь рік. Клас! Ну, у нас вже вийшло. У нас вже почалося. Початок є. Часничок так, у нас по різним кутам все одно. Ну, а овальний, звичайно, що стіл трохи, але все одно все це може немало. Бути. Захист так. Є. Захист є, звичайно. Намальовки. Чим вони цікаві? Це своєю ідеєю. Змістом, який є в кожній роботі. Я якраз принесла зимові намальовки, які зв'язані з новорічними святами, з цими святами, які зараз з нами відбуваються, але відбуваються кожного року з художником в інших країнах. Не кожен художник сидить вдома за святковим столом, на якому ми можемо розташувати під скатеркою часник захисний. Угу. Буває, що ми виїжджаємо на пленери. Ще взимку навіть? Взимку навіть. Це дуже рідко для художника, бо дуже зимно, холодно. І навіть одного разу мої товаришки по пленеру почали відмерзати пальці. Я це бачила, це було в Варшаві, в центрі. Але вона сказала, я так захвачена цією красотою старовинного центру Варшави, пам'ятнику Сігізмунду Вазі ІІ, що я відсіля з цього місця нікуди не піду. І ми стояли, і в неї чорнів палець. Ми потім її відігрівали, заходили, вона ще, каже, я вийду, і виходили ми ще раз, і ще раз, і ще раз. І потім трапляються такі замальовки. Ти спочатку, коли малюєш, ти не відчуваєш, як воно буде. Гарно, класно, чи не дуже. Ти малюєш, бо ти не можеш не малювати. Та я так розумію, що все життя, Галочка, у вас з пензликом. Якщо вже отак от з телефоном і з пензликом, то, мабуть, в інших країнах теж без мольберту, без пензлика не обходиться, або хоча б без олівця. Хоча б олівець, от я навіть взяла такий зошит, який я брала з собою під час теж такої мандрівки новорічної у таку чаклунську країну, дуже таємничу, вперше, коли я їздила в Румунію. Я їздила з зошитом, крім листочків акварельних, і тут робила замальовки всього, що там мені траплялося в Новий рік. У нас була поїздка присвячена гостю Ватика до графа Дракули, якраз 6 на 7. Нічого собі. Січня, і ніколи там не були. Часник ми з собою не брали, тому що там якраз з часником пов'язано все. Вся країна захищається часником і перцем. І в цей день, в якому ми зараз з вами знаходимося, 6 на 7, в ці дні два, і в цю ніч, це саме основне таке дійство відбувається, що нікого не пускають до готелю, і ти повинен просто їхати, їхати, їхати в снігах, в горах, підніматися вище і вище, в ці трансильванські тумани, які згущаються і захоплюють тебе, а ночувати ніхто тебе не пускає. І виходять, і малюють ногою навколо себе такий круг захисний, як у нас. Нічого собі. Гоголь писав «Вій», да, ми бачили, крейдою обмальовували. Це для захисту, і це вперше ми потрапили дійсно в казку. Те, що ми читати тільки можемо у Гоголя, да? Вечори на хуторі, в Диканці, думаємо, тільки це відбувається. У наш час. Але ти бачиш, в наш час, що люди виходять з готелю, хазяїн малює навколо себе круг ногою. Ну, не крейдою. І виходить обвішаний часником. Не так, як ми з вами тут на чотири кути по часничці, і це нас захищати буде весь рік. Виходить з гірляндою часниковою, і все обвішано часником. І ніяких готелів, все зайнято, каже. Нічого такого. Це так усю ніч не впускають. Всю ніч ти їдеш, їдеш, і майже ми доїхали аж до Дракули. Ми хотіли зупинитися, десь перепочити. Ми дісталися до Дракули, Дракула на горі, на такій синьо-фіолетовій горі, тільки там замок. І охоронці, які охороняють внизу цей замок, вони сказали, що... Чи ви бачили цього Дракулу? Ми запитали, вам страшно тут стоять? А вони кажуть, ми не можемо вам сказати. Нам треба спочатку Могорич запропонуйте нам, щоб ми вам відповіли. А потім ми подумаємо. Ага. З'ясуємо між собою і вам розкажемо.
Там так все непросто. Галочка, я пропоную випити чаю з апельсином. Дякую. Бо справді після таких розмов треба зігрітися. Дякую. Бо так холодно там було. Ну а поки ви будете чай пити, я покажу ще роботи. Намальовки, ось ці дивовижні галинині намальовки. Я навіть взяла з ялинкою, тут є такою краківською ялинкою. Ага. Ми їздили з моєю племінницею Ольгою в минулому році, якраз у ці дні до Кракова, і вона сказала, а чому ти не малюєш? Вже цілу годину ти не малюєш. А я кажу, у мене ноги не шевеляться, моя примерзла все до краківського двору. А вона каже, ми зараз все організуємо. Завела мене в кав'ярню, в якій оце все було видно. І малюю, організувала все. Супер, це Барселона, просто. Бо кожного разу це якась інша країна буває на Новий рік. І це моя перша Барселона, і вона була дуже тепла. Така гарна, січня. Така гарна. І басейн там, яскрава, я дивлюся, просто да. Зовсім не новорічна. Ялинок там не було. Але ж зроблена під час Нового року. Це Будапешт. Коли ми гріємося в Будапешті під час Нового року, там не прийнято десь в одному ресторані святкувати Новий рік з келихами шампанського. Там тільки заходиш до ресторану от перед 12 годинами, моментально всі відтіля в роси побігають, тому що дійсно Новий рік вони зустрічають на вулиці. На вулиці, і ти можеш зайти до ресторану погрітися тільки в момент Нового року, якраз він пустий. Так, що тут у нас? Це, я так розумію, такі намальовки, які зроблені були в усіх різних країнах, а чи є щось з України? І під час Нового року. Ви знаєте, з України тут нічого нема, але є з близьких таких країн, от як це Румунія, там де меблі такі дерев'яні, сковорідки висять. Я вже собі уявила, ти очікуєш. Ресторан, да, у ресторані, що тебе обслуговують, обслугує хтось, але це не так. Виходить хтось у шляпі, хазяїн у такій великій чорній шляпі, дивиться і бачить, що ти з України. І він тебе обслуговувати в цей день не буде. І максимум, якщо ти до вечора будеш сидіти, тобі винесуть велике блюдо, таке як наш стіл овальний, до речі, і там часник і цибуля така, румунська така видовжена, і ти пригощаєшся цибулею. Галочка, ну це справді, я не знаю, чи треба це все пережити, але, мабуть, треба, щоб знати, що відбувається в світі. Це треба пережити, бо все скрізь різне, і тут навіть, бачите, новорічна замальовка, і тут є годинник, який наближає нас до святкової події. Але ця робота, я її не просто так взяла, можливо, вона не така яскрава. О, яскрава, я думаю, дуже буде. Дуже гарно, дуже. Але на ній я побачила, що тут зображено навіть, в якому кафе це відбувалося, замальовка, і скільки грошей я витратила на каву. Тут в скобочках тут є, скільки євро. Нічого собі. Бувають такі роботи, так-так. Ну, я не буду казати. Ось тут теж видно, що це старе місто. Це старе місто. Дуже, в мене декілька років було, що Новий рік ми зустрічали з компанією, з великою, у замках польських. І там потрібно було таке яскраве плаття, такі готувати в блискітках і дуже-дуже наряд готувати довго. І це вид із замку. Те, що можна побачити в вікон, це своєї келії, супер. Бо в замках там келії такі. Дуже і гарно, я робила просто з вікна надзвичайно, надзвичайно. Я дивлюся, скільки тут усього, і я розумію, наскільки багатий світ увесь той, який вам вдалося через себе пропустити. Ось як. І намальовки просто неймовірні. Різний Новий рік, і десь є ялинка, а на морі в Італії немає ялинки, і зовсім інший пейзаж, і зовсім інший Новий рік. І дівчата просто в туфлях на каблуках піднімаються на плечі хлопцям, щоб бачити те, що там відбувається на сцені, і все це не в шубах зовсім. Галочка, ну а як от у вас кожного року по-різному? Це такий у вас план кожного року побувати в іншій країні? О, чи як ні, так стається? Це ж такий чарівний період новорічний, що виявляються такі канікули у кожної людини, і ми можемо якось ними скористуватися. Тому я би побажала всім телеглядачам користуватися цими так. канікулами і робити щось неймовірне, куди б ти тільки хотів поїхати, шукати цю можливість. Ну, це справді дуже добре, коли ти можеш побачити щось те, що ти не бачив себе вдома, так, надихнутися. А я так розумію, що надихатися є чим. Є кожного чим. Разу різне все, все нове. Навіть якщо тепла країна, то теж дуже гарно там, так, можна побачити з одного боку. Якщо це замок, якийсь палац гарний, неймовірний, це інше. І ти себе відчуваєш, і себе інші відчуваєш ролі, так, да? Так, вже королевою там, чи якоюсь такою пані,
можливо, так, якщо це в Польщі бал. Десь. Так, а я ще хотіла запитати ось про цю роботу, вона теж зимова. Це така зимова робота, яка зелену. Присвячена Світлані і поезії Жуковського. Там, де Світлана вечором в такій вечірній чарівній, в чарівному крузі дівчат, своїх подруг, вони гадали і причаровували, можливо, своїх хлопців. Так. Ну, от якраз, бачите, теж для мене незвично завжди було, що так, 6 число, таке от дуже християнське свято, ось, і відбуваються такі різні, зовсім тематичні такі вечори, у когось так, у когось, можливо, інакше, хтось бачить щось своє, особливе саме в цей вечір. І ми дивимося і бачимо, як різні країни ставляться до цього свята, зовсім по-різному, так, можна сказати. Але є щось одне. Усі, абсолютно увесь світ розуміє, що щось стається в цей день. З приводу творчості вашої, чи ви вимагаєте чогось особливого від себе? Бо я знаю, що ставитесь до своїх учнів ви досить таки вимогливо, а до себе, от які вимоги у вас до себе? Є такий період у житті художника, коли ти починаєш, які вимоги ти до себе пред'являєш? Такі, щоб бути чесним. Бути чесним насамперед із самим собою. І тоді глядач, який поціновувач, який читає твої роботи з полотна, він це обов'язково відчує. Бути чесним – це не йти на, як це сказати, на поводу у тих, як тебе бачать інші люди, інші художники, чи твої глядачі, які звикли до твого блакитного періоду, наприклад. Угу. Звикли, і вони відчувають, що на наступній виставці вони побачать саме роботи цього блакитного періоду. Саме ні, не повинно так себе вести, поводити самому з собою. І ти, коли остаєшся наодинці в майстерні, повинен відповісти собі на просте питання, як бути чесним сьогодні. Що ти відчуваєш сьогодні? Те й малювати. І недаремно змінюються стилі у художників. Це не просто так. І навіть у Івана Марчука ми знаємо 12 стилей. Це а ви, до речі, нормально. З ними недавно зустрічалися, так? Так, було так. Таке. Мені дуже приємно, що наші художники можуть отак спілкуватися просто, вільно, що у них є різні можливості, але вони поєднані між собою ось тим творчим запалом, який десь він там в повітрі залишається. І це просто супер, коли ви можете обмінюватись ідеями, можливо, якимись своїми, так? І тут справді глядач бачить те, що він бачить. Він бачить своє, звісно ж, але це йому вже дали, йому показали. І насправді, коли відбувається от такий обмін між глядачем і художником, то це говорить про те, що художник, він виконав свою місію. Це його. Це все те, що вимагалося він хотів сказати, від нього. Так. Надзвичайно приємно, що така щира художниця сьогодні була у нашій студії. Ну і наостанок хотілося б все ж почути від вас побажання тим людям, які зараз разом з нами, у яких сьогодні буде такий гарний, чудовий вечір. Хочеться почути чогось теплого такого, душевного і рідного. Я хотіла побажати всім друзям, всім телеглядачам, щоб вони завжди оставалися самими собою і завжди спілкувалися самі з собою наодинці, щоб у них були такі моменти, особливо в такі чарівні вечори, щоб знайшли якісь хвилиночки саме для себе. Це супер. Дуже класні побажання. Я дуже дякую вам, Галино, що прийшли сьогодні до нас. Дякую за ці намальовки, за ту творчість, яку ви принесли з собою, за те, що ви малюєте справді чесно, щиро, відверто. І ота відвертість, справді, вона прослідковується завжди, вона залишається на цих роботах, на полотнах і навіть в намальовках теж вони мають свою особливу цінність. Тому я так сподіваюся, що не востаннє ще прийдете до нас і будете радувати виставками. Звичайно, зможемо прийти ще, насолодитись і все це побачити. Ну, а ми з вами дякую вам. За декілька хвилин зустрінемось.